Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно» в студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Держава заохочує економити. Кредитування тим, хто збирається опалювати оселю альтернативним паливом, обіцяє Кабмін. Таким чином, урядовці сподіваються, що українці масово відмовляться від газового опалення. Про умови отримання кредитів, чи мають вони попит на Закарпаття, а також про переваги та недоліки твердопаливних обігрівачів – дивіться далі. Закарпатців закликають відмовитись від газового опалення – повністю чи частково. Негазові котли на деревині, вугіллі чи паливних гранулах, пелетах на місцевому ринку – не дефіцит. Найбільше їх купували на початку осені. Твердопаливні котли бувають різної потужності, з різними функціями для обігріву приміщень різної площі. Найкраще – європейського виробництва. Окуповуються вони за кілька років. Вітчизняне виробництво є, але на даний момент по якості вони ще трохи не дотягують до європейського рівня. Товщина сталі – це поки що максимальна 6 мм, що є ризиковано. До 2 років, напевно, окупиться йому котел. З більшою площою він скоріше окуповується, тому що різниця між меншою потужністю і більшою потужністю котла не настільки велика, як різниця вартості газу в різних категоріях. Тому чим більша площа, тим швидше окупається котел. Аби люди швидше переходили на опалення деревиною, уряд обіцяє допомогти. Трирічні позики під 25% річних для купівлі енергозберігаючого устаткування для приватних помешкань вже почав видавати Ощадбанк. Якщо позичальник бере кредит на придбання твердопаливного котла, держава обіцяє відшкодувати 20% його вартості. Максимальна сума кредиту – 30 тисяч. Проводиться аналіз фінансового стану позичальника. Якщо фінансовий стан позичальника нас влаштовує, на протязі буквально 1-2 днів оформляється цей кредит. Після того, людина як отримала кредит, якщо вона взяла кредит на цю категорію котлів, ми подаємо списки в Державне агентство по енергозбереженні і енергоефективності. І наступного місяця Державне агентство має відшкодувати позичальнику 20% вартості кредиту шляхом зарахування коштів на його поточний рахунок. За місяць дії державної програми на Закарпатті вже оформили кілька десятків паливних кредитів. Усього ж на 20% компенсацію держава виділила 50 мільйонів гривень і планує допомогти 33 тисячам українців. Засновника газети, якого підозрюють у сепаратистських закликах, суд відпустив під особисте зобов'язання. 12 листопада обласна прокуратура звернулася з клопотанням про обрання запобіжного заходу тримання під вартою головному редактору місцевої газети. В ній розповсюджувались заклики до розпалювання національної ворожнечі та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Проте Ужгородський міжрайонний суд обрав йому альтернативну міру – особисте зобов'язання. Нині прокуратура готує апеляцію. Правоохоронці вважають, що існує ризик вчинення редактором іншого кримінального правопорушення, оскільки він продовжує друк та розповсюдження газети. Крім цього, він може впливати на інших осіб, що може спровокувати розпалювання національної ворожнечі та ненависті, повідомили в прес-службі прокуратури Закарпатської області. Виставкою вишитих портретів Кобзаря підсумували рік Тараса Шевченка в Ужгородській спеціалізованій школі-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Таким чином у навчальному закладі прагнуть виховувати національну свідомість та дух патріотизму у школярів. Ідею про виставку портретів Шевченка ручної роботи поширили в інтернеті ще рік тому. Підтримали її і вчителі, і учні, та їхні батьки. Нині школу прикрашають 13 вишитих портретів Кобзаря. Організатори кажуть, експозицію доповнюватимуть протягом 2 місяців. Опісля твори ручної роботи прикрашатимуть навчальні класи. Роботи, які представлені на цій виставці, вийшли під девізом «Творчість – чиста молитва духу», яка уособлює і людське серце, і людські помисли, і в першу чергу велику безмежну любов до Шевченка. Вишивка і сучасна, бісером представлена, і давня, ще хрестиком, але так чи інакше єднає
ці всі портрети вишиті, велика спільна справа усвідомлення своєї причетності до творення держави. Людська небайдужість здатна врятувати життя. В цьому переконаний 27-річний закарпатець Сергій Дудкеєв, який страждає від рідкісної хвороби судин – синдрому Кліпеля-Тренони-Вебера. Торік складна патологія лімфатичної системи змусила хлопця звернутися до небайдужих краян з проханням допомогти. Протягом кількох місяців волонтери та друзі Сергія збирали кошти на його лікування та реабілітацію за кордоном. Врешті, за допомогою добродіїв, хлопець таки поїхав в Німеччину, де пройшов курс лікування та нарешті повернувся додому. Ще рік тому закарпатець Сергій Дудкеєв звернувся до небайдужих з проханням допомогти побороти недугу, з якою він живе з самого народження. Через загострення хвороби, яка вразила праву ногу, він ризикував втратити не лише нижню кінцівку, а й власне життя. Воно пугає в плані того, що я бачу, що йде прогрес в худшу сторону. Процес, який йде, цей регресивний процес, його треба зупинити, його обов'язково треба зупинити, тому що в дальнейшому, якщо воно так далі буде продовжуватися, я просто, літальний ісход. Через складність патології допомогти Сергію погодились німецькі медики. Утім, лікування за кордоном хлопцеві обходилося в 37 тисяч євро. Зібрати необхідну суму зголосилися понад півсотні волонтерів та друзів Сергія. Протягом кількох місяців вони провели низку благодійних акцій, концертів, виставок. А також щодня стояли зі скриньками в Ужгороді та інших містах краю. Багато людей долучилося до волонтерства. Ну, основа – студенти з різних факультетів. Також було зроблено ряд творчих концертів, виставка картин. Ми виходили на вулиці Ужгорода, Мукачева. Ось практично щодня. Спільними зусиллями вдалося зібрати близько 13 тисяч євро, кажуть волонтери. Утім, влітку цього року Сергій потрапив у аварію, під час якої пошкодив хвору ногу. Хлопець каже, після цього випадку німецькі медики знизили ціну за лікування та погодилися його обстежити. Я після аварії, я взагалі ходити не мог. У мене були порвані всі сухожилля, всі зв'язки. Я взагалі чудом, якщо чесно, то чудо то, що з моєї патології при такому переломі я б вже потеряв ногу. А потеряти ногу, у мене вся система зв'язана теж з серцево-судинною системою. Якщо я потеряю ногу, я умру просто. Реально умру. У німецькій клініці Сергій провів майже 3 місяці. Там він пройшов комплексне медичне обстеження. За зібрані волонтерами кошти, також придбав спеціальне взуття, бандажі та панчохи. Крім того, закордонні медики навчили хлопця, як боротися з недугою та правилам догляду за хворою кінцівкою. Великий об'єм роботи пройшов. І я чувствую великий прораж, але великий плюс то, що я медленно хожу. Я не хожу, я розуміла, коли я їхав в цю клініку, що мені нову ніхто не прийшов, тому що це, одна із складніших патологій, рідке заболівання. І я зато знаю вже правильно, як правильно ходити, як себе вести. Сергій нещодавно повернувся з-за кордону. Зараз він продовжує навчання у виші та радіє кожній хвилині життя. А ще зізнається, донедавна був впевнений, що його хвороба візьме верх. Проте зараз переконався, спільними зусиллями будь-яку недугу можна побороти. Ну, я в шокі просто, що люди, що наші люди стільки допомогли, українцям. Я благодаря вообще українцям, благодаря телевізію, благодаря волонтерам. Якщо чоловік подумав, що треба як-то йому допомогти, їм більше спасибо, тому що мисль матеріалізується. Якщо навіть ти думаєш, що чоловік хороший, щоб йому допомогти. Більше спасибо тим, хто молився, дуже велике спасибо. Благодійний розпродаж відбудеться цими вихідними в Ужгороді. Мета акції – зібрати кошти на придбання тепловізора для військових, які перебувають в зоні проведення АТО. Вартість приладу – більше 60 тисяч гривень. До цієї суми волонтерам не вистачає 34 тисяч. Тож її планують зібрати під час благодійної акції. Кожен охочий може долучитися до доброї справи. Для цього необхідно принести на продаж будь-які непотрібні вже речі. До прикладу, іграшки, одяг або книги. Акція триватиме в суботу та неділю в альпінарії поблизу площі Поштової. Виглядатиме він так, багато людей прийдуть зі своїм різноманітним крамом, з речами, які вдома заважають або викинути шкоди, і будуть продавати. Ми беремо на себе відповідальність за смачний імбирний чай, за тістечка, за сувенірну продукцію волонтерського руху, і влаштовуємо також кілька майстер-класів. Наприклад, у нас буде
такий унікальний захід для дітей, як кожен може виготовити із натуральної шерсті невеличку овечку, яка стане символом наступного року. Окрім цього, багато хендмейдерів зголосилося прийти продавати свої речі. Приходити може кожен. Головна умова якби цього благодійного заходу, що частина отриманого прибутку віддається на придбання тепловізора. Цими вихідними в Ужгороді у старовинних підвалах, відомих як «Совине гніздо», відбудеться свято молодого вина «Закарпатське божуле», яке вже стало традиційним для обласного центру. У святі візьмуть участь винороби з усіх куточків Закарпаття, аби представити свої молоді вина на дегустацію та продаж. Крім вина, на святі можна буде придбати продукцію закарпатських сироварень, сувеніри, мед та різноманітні смаколики. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19:00. Вдалого вам дня і на все добре.